Людина без кисню має прожити від 3 до 5 хвилин. Тобто 3-5 хвилин кисень поступає в мозок, і мозок починає відмирати. На несанкціонованому пляжі в мікрорайоні Дуба відпочиваю вперше, каже Сергій. Вже один раз рятував людині життя, тому до цього відношуся доволі відповідально. Водойму у мікрорайоні Дубове потрібно облаштувати для купання, розповідає Олена, яка прийшла відпочивати на ставок. 11 років ми тут мешкаємо і кожен рік тут всі купаються. Нема ні хазяїна, який би зробив дамбу. Тут вода кожен рік уходить, заростає, нема кому почистити. Дітей куча відпочиває, тут треба цим ставком зайнятися. Плавати вміє, каже 8-річний Назар. Я вмію, мене діда вчить. Я сам, звісно, не ходжу, бабушка не пускає, чого мені самому ходити. За словами начальниці сектору ювенальної превенції Хмельницького районного управління Наталії Ковалевської, минулого року на цій водоймі втопився неповнолітній. Цього року з нещасних випадків, зафіксованих за участю дітей, не було. Минулорічному на даному ставку був зафіксований нещасний випадок за участю неповнолітнього, який мав летальний наслідок. Міський пляж – єдине санкціоноване місце для купання у Хмельницькому, розповідає начальник відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Державної служби з надзвичайних ситуацій області Дмитро Урунов. В цьому місці, де ми сьогодні проводимо цей рейд, на жаль, вже є один потопельник в цьому році і також був один в тому році. Основні вимоги для людей, які знаходяться на водних об'єктах. Перше – не залишати дітей без нагляду. Друге – не купатись в стані алкогольного сп'яніння. Третє – не запливати на глибину. І четверте – заборонено купатись в непристосованих для того місцях. Навчала людей надавати першу домедичну допомогу, розповідає інструктор з першої допомоги Товариства Червоного Хреста України у Хмельницькому Ілона Мішан. Хочемо надати інформацію людям, які можуть забезпечити себе і своїх рідних в тих ситуаціях, які можуть бути на річці. Тобто це серцева легенева реанімація при тому, якщо є потопельник. Це перші хвилини або ж життя, або ж смерті людини. Відповідно, навчаємо тому, як надати першу допомогу. Коли людина надихає, їй потрібно провести 5 рятувальних вдихів, каже Ілона Мішан. Надалі потрібно робити натиски на грудину людини, потрібно робити це ритмічно, бажано рахуючи до 10, відповідно так, аби було за ритмом серця. За словами Дмитра Урунова, з початку купального сезону на території області потонули 11 людей, з них 7 – з Хмельницького району. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини на Суспільному, Хмельницький.